Запрошуємо вас на зустріч із дитячим художнім фольклорно-обрядовим гуртом «Романівські ходаки» села Романівка Тернопільського району. Ці талановиті діти разом зі своїм невтомним художнім керівником, відмінником освіти України, заслуженим працівником культури України Михайлом Полюгою вміють подарувати незабутнє свято. Благослови, Боже, нас на Новий рік, щоби був щасливий кожний чоловік, щоби нам здоров'ї плили дні життя, щоби всі славили і любили тя, так з тим новим роком Господа просім, а Бог допоможе певно людям всім, і пречиста мати українського краю дасть навік щасливі і любов свою. Дорогі краяни, від імені дитячого зразкового художнього фольклорно-обрядового гурту «Ходаки» села Малий Ходачки Тернопільського району та дитячого художнього фольклорно-обрядового гурту «Романівські ходаки» села Романівка Тернопільського району вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, спокою, злагоди і миру. І нехай вас Матір Божа охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає на многі і многі літа. Звичайне небо!
давнонині я вторгую. Нарешті випала нагода, бо сталася якась пригода. Заході, ваші, в мій покої, по гальбі вип'єм, поговорим. Я знаю, Мошко, ваші манси, ви вмієте співати романси. Задурите просту людину, здерете з неї останню святину. Хіба я колись брехав? Хіба когось я ображав? Я завжди гоям помагав і від лихого захищав. Ну ви вже нас і захищали, до влади олігархи стали, а українці все відніють. Це ваша братва багатіє, доволі вже тебе терпіти, народ же так не хоче жити. Ой, так і здалі є симптоми, піду до свого брата, шльоне, нехай він віру запокличе, а то їх писок вже затече. Ой, іроде, мій царю, і ти хотій сюди, благаю. Хто тут кричав? Хто мене звав? Хто мій народ сюди зібрав? Напевно ж мій бунт, мій царю. Оцей народ щось затіває. Конкретніше кажи, що стало жити. До братву покличу живо. Завжди я не клич. Гей, суру, йди сюди. Що стало ж нині? Розкажи. Як до мене привезти? До тебе, іроде,
Дорога заросла, і влада вже твоя пуста. До влади вже приходять українці і приженуть усіх чужинців. Ти хто такий? Як смієш ти таке казати? У мене влада, суд, солдати. Я приведу свою братву і вмить вас в порох розітру. На цей раз ми тебе поборемо, бо з нами Бог, і він нас охоронить. І годі українцям вже терпіти. Не будуть керувати всякі паразити. Ми будемо на смерть стояти, і владу не збираємось віддати. Я чула, що мене хтось кликав. Це ти про смерть свою базікав? Оближ мене, я маю жити, а їм усім іде дитя. Ти маєш вбити. Оте дитя, воно святе. І владу має над усе. Йому весь світ буде служити. Тебе ж я нині маю вбити. Що це за чортівня? Ти ж знаєш, що царем є я. Навіщо новий цар твоєму краю? Нехай же він і помирає. Салют усім! На мене ви чекали? Хіба мене ви не впізнали? Я дуже давній ваш знайомий. Прихожу при осій нагоді. Це я на всяке підмовляю. Це я вам жити помагаю. Та згине чисто і помрі! Братва, рятуй мене від сатани! Тебе вже не врятує рідний тато. Ходім зі мною, там таких багато. Зайдіть, братва, давай його сюди. Такий кліп мені потрібен дуже. У пеклі догорітиме мій друже. Каже усім, бувай, тебе забираю. А вас я ненадовго залишаю. Усім папа, цьом-цьом, ля-ля. Були усі.
буде, щоб вам заздрили люди на вашім оборі, щоб велися воли і корови, як в щебню вулику бджоли. Ваша стодола, щоб наповнилася всякою пашницею, а комора житом і пшеницею, вівсом і ячменем, ще й гороху немало, а на стінах, щоб висіло сало. А скільки по вашій хаті зерен покотило, а по обістю стебел постелило, щоб ви стільки років прожили, щоб ваші діти й онуки щасливо одружились, а ви по смерті в царстві Божім опинились. Христос се рождає! Скажемо разом: Христос се рождає!